Масове пікет націоналістів біля Конституційного суду. Десятки активістів, нацдружинників та представників об'єднання націоналістичних сил мітингували проти скасування декомунізації. Закон про заборону радянської пропаганди суд почав розглядати сьогодні за поданням 46 нардепів. Перше засідання відбулося в закритому режимі. Ми обурені планами, які є в Конституційному суді, скасувати закон про декомунізацію. Ми вважаємо, що це навіть не питання там політики чи виборів. Ми прийшли сюди незалежно від того, є вибори чи нема виборів. Для мене це навіть не питання політики, це питання просто честі. Закон про декомунізацію зрештою визнали конституційним. Інформація про це підвела, через з'явилася на офіційному сайті Конституційного суду.